Озиминою та ріпаком на Хмельниччині вже засіяно 320 тисяч гектарів. Це практично 100% до прогнозу темпів робіт на цей період. І стан в цілому озимих я сьогодні можу аналізувати після тієї інформації, яка поступила з районів, є хороший і задовільний. Дані погодні умови тільки сприяли для гарного розвитку озимих культур, як і озимої пшениці, озимого жита, озимого ячменю і, відповідно, озимого ріпаку. Це свідчення того, що роботи виконані в оптимальні агротехнічні строки з дотриманням технології посіву. І це основа структури посівів під урожай 2013 року. Якщо розглядати структуру в 2013 році посіву культур, по попередніх даних, я хочу наголосити, бо остаточне буде десь в грудні місяці, в нас очікується збільшення кукурудзи на зерно. Якщо ми в цьому році мали 184 тисячі гектарів, то на 2013 рік очікується більше як 200 тисяч гектарів посіву. Друга культура, яка сьогодні набирає і масштабність посіву, це соя. Ми в цьому році мали більше як 140 тисяч гектарів, в наслідуючий рік очікується в межах 160-170 тисяч гектарів. А ще стабільно в структурі посівів агропідприємств краю свої позиції отримують пшениця і ячмінь. Це ті озимі, що на зерно, а також ріпак. Любов Тімкова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.